Президент провів напружену ставку. Про що йшлося? Дізнайтесь за мить. Але друзі, не лише про це. От російський диктатор Путін тим часом слухає доповіді на радбезі, обговорюють внутрішню стабільність на Росії. І як пов'язані ці дві події? За декілька секунд дізнаєтесь? Президент Володимир Зеленський провів ставку головнокомандувача. На ній розглядались питання щодо застосування високоточної зброї, а також питання щодо зернового коридору. І розвитку вітчизняного військово промислового комплексу про це глава держави написав у телеграм-каналі. Він повідомив, що було заслухано доповіді військового керівництва головнокомандувача зсу залужного і командувача сухопутних військ Сирського. Окрім цього, розглядались питання щодо зернового коридору. У питанні розвитку вітчизняного ВПК обговорювали спрощення процедури для українських оборонних підприємств, аби вони займалися зброєю. Снарядами, а не паперами, але найцікавіше інше. Давайте процитуємо: напружена тригодинна ставка. Багато питань, що потребували особливої уваги. Фронт доповіді по всіх напрямках, головком залужний, командуючи сирський, тарнавський, наступальні та оборонні операції, забезпечення, логістика, аналіз застосування високоточної зброї. Зараз не час для озвучування деталей, але результатами задоволені. Кінець цитати. Вибачте, кінець цитати. Цікаво ж, про яку це високоточну зброю нині йдеться? Чи не про те, що сьогодні атакувала російський десантний корабель Алінігорський гарняк? Я нагадаю, що сталося це під час нічного обстрілу. Нічного обстрілу, міста Новоросійськ. це Краснодарський край. Внаслідок ударів у кораблі затопили один із його відсіків, через що він перекинувся на бік. На відео що поширюють у соцмережах, видно, як російське судно буксирують до берега. В Міноборони Росії поспішили відзвітувати, мовляв, жодні кораблі не пошкоджені, всі дрони знищені. Та не так сталося, як гадалося. Пізніше в мережі опублікували відео на тому самому місці, де люди бачили спалахи і чули вибухи. Буксурують завалений на бік Алінігорський гарняк. Українські ЗМІ пишуть, що такою була спецоперація СБУ, але підтвердити це неможливо. А що ж Путін? Спитайте, ви мене? А російський диктатор сьогодні проводить засідання Радбезу. Слухає доповіді очільника ФСБ Бортнікова, керівника служби зовнішньої розвідки Наришкіна і міністра внутрішніх справ Колокольцева. І обговорює з ними, знаєте що? Питання, дарю увагу, обезпечення внутрішньої бізопасності, вибачте, стабільності, хоча тут недалекої і бізопасності. І ніде жодної заяви про сьогоднішню атаку на російський флот. Жодної. Певно, або із з внутрішньою стабільністю на Росії все ну дуже, дуже так собі. Або бункерному просто побоялися сказати. А поки ставлю на друге, друзі. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях до слова, це до речі, не єдине, чим сьогодні займався диктатор. Він підписав ще низку законів для великої війни. І, ну, по-перше, так заборонив виїзд за кордон з моменту вручення повістки. По-друге, підписав закон, який збільшує призовний вік з 18 до 30 років. Ну а ще так, на всяк випадок, підвищив штрафи за наявку до воєнкомату. І дозволив місцевим чиновникам створювати власні приватні армії. Одним словом, держава-агресор готується бути на поготові Маємо і ми, і ми це маємо розуміти.